Трансмісія тест традиційно цій порі у ваших телевізорах. І сьогодні у нас на тесті дві Мазди, не одна. Нова трійка, абсолютно нове покоління у кузові хетчбек і у кузові седан. Автомобіль, який, в принципі, виривається за межі гольф-класу, і ми зараз з'ясуємо, чому. Mazda 3 завжди виступала певним замінником німецького гольф-класу в японському виконанні. Це ударний автомобіль, бестселер і священна корова японського бренду ще з часів 323-ї моделі. І нове покоління, яке наразі виходить на ринок, це не експеримент. За великим рахунком, експерименти в цьому сегменті закінчилися. І фактично єдиний вихід для виробників – це додавання у гольф-сегмент мотиви з інших класів. Відтак, зовнішні елементи у стилі більш дорослої Mazda 6, а для хетчбека навіть деякі лінії від CX-5 у випадку з новою трійкою абсолютно доречні. Візуальні акценти на боковій лінії скла, аеродинамічних візерунках переднього спойлера і задньої частини, ну і, звісно, дизайнерський козир. Форматований передок у вигляді модернової суміші радіаторної решітки, оптики, видовженого капоту і хромованої обводки. За дизайн нової Mazda 3 можна сміливо ставити твердий плюс. І в цей плюс додано ще кілька моментів, в тому числі габаритне. Якщо у зовнішності нової трійки ви бачите мотиви Mazda CX-5, то це не даремно. Головна риса габаритна. Автомобіль довжиною 4 метри 46 сантиметрів, це на 20 сантиметрів більше, ніж 7-й Golf. І, в принципі, весь цей об'єм змістився назад, і тому нарешті задні двері можуть вмістити навіть такого товстопуза, як я, вагою 100 кілограмів. Не варто шукати прямолінійного порівняння. Справа в іншому. Mazda постаралася упакувати в нову трійку рішення і можливості, які викликають нарікання у всіх власників хетчбеків такого формату. Гострий дизайн, збільшені габарити, відсутність німецької понурої практичності і, панове, габарити седана 4 метри 58 сантиметрів. Це буквально на пару сантиметрів менше, аніж BMW 3-ї серії. І ці розміри використані на повну катушку. І з точки зору моторної компоновки, і з точки зору формування внутрішнього простору. Задні двері перестали бути номінальним отвором і дають можливість нормально потрапляти всередину. Простір на задніх сидіннях найбільший у класі, причому і за висотою, і за довжиною. І ще кілька суто цифрових моментів, які можуть бути аргументом. Багажник 350 літрів у хетчбека і 415 літрів у седана. Клірнс 155 мм і плюс до того моторна палітра. Палітра двигунів для нової трійки – це три бензинових мотора, з яких два нових із серії SkyActiv. 1,5-літровий на 120 сил і 2-літровий на 150 сил. Вони вирізняються збільшеною ефективністю і зменшеною витратою пального. Але в пропозиції для українського ринку буде також і старий, добрий, перевірений 1,6 МЗТР на 105 кінських сил, який, до речі, жре дуже багато пального, як для 1,6-літрового двигуна. Сімейство нових моторів – це гордість компанії Mazda і розвиток інноваційних технологій SkyActiv. Головна віддача – компресія двигуна, тобто збільшення ефективності і зменшення витрати пального. Для нової Mazda 3 усі мотори досяжні і для хетчбека, і для седана. І навіть 1,5-літровий мотор SkyActiv з потужністю 120 сил видає 1,5 сотні номів крутного моменту. Якщо говорити про швидкість, то це 11 секунд до сотні і 190 км за годину максимальної швидкості. А ось дволітровий SkyActiv при номінальній потужності 150 сил – це вже зовсім інша і більш активна категорія. 9 секунд до сотні і 210 км максималки. Фактично, це вже параметри гарячих хетчбеків, які в народі називають запальничками. При цьому витрата пального для 1,5-літрового мотора менше 6 літрів у змішаному циклі, а для 2-літрового – 6,2 літра на сотню. Втім, у пропозиції буде і звичний багатьом маздівський двигун МЗТР 1,6 на 105 сил. І при цьому усі двигуни для нової Mazda 3 агрегатуватимуться автоматичною КПП з мануальним режимом. В тому числі і за тієї причини, що це вписується у інтер'єрні особливості. Якщо говорити про інтер'єрні особливості, то слід віддати належне дизайнерам Mazda, які примудрилися відібрати найкращі ідеї від BMW і Audi. Зокрема, від Audi отакий моніторчик, від BMW формат керма і формат розташування приладів на центральній панелі. Але в суд з цим не підеш, тому що все виглядає оригінально і, в принципі, по-маздівськи.
Усередині нової Mazda 3 чітко відчутне бажання японців наблизитися до німецького інтер'єрного еталону. Але не гольф-класу, а набагато вищого. Збільшення опцій і керування мультимедійним комплексом через кругляш, подібний до баварського iDrive, компоновка монітора на манер Audi і профіль сидінь у стилі нового Mercedes A-класу. Опцій справді стало більше, але головне те, що вони дуже грамотно упаковані в єдиний комплекс Human Machine Interface. І керувати ним дуже просто. Крім суто упаковочних вражень, є і тактильні. Відтепер Mazda 3 не нагадує пустишку попереднього покоління. Серйозна робота над шумоізоляцією, матеріалами і компоновкою панелей призвела до класного результату. Салон виглядає дуже солідно, але при цьому не консервативно. М'яке, місячне сяйво підсвітки, прогресивна оцифровка і логічні рішення в управлінні штатними системами. Плюс приємні дрібнички у вигляді висувного екранчика з проекцією швидкості та GPS або можливості комбінувати контроль на джойстику чи кермі. До того ж, всередині реально багато місць. Обніматися буде незручно, а ось активно пересуватися вам не буде заважати ані лікоть пасажира, ані елементи інтер'єру. Тому що за відчуттями на кермі та динамічними враженнями це вже інший сегмент, в якому Mazda 3 реально здатна скласти конкуренцію BMW першої серії. На загал Mazda завжди виділялася певним драйверським присмаком у налаштуваннях шасі і підвіски. Але наразі до цього ще й додається певний акцент на кермі. Відчуття пружності, налаштування підсилювача керма і взагалі весь цей характер натякає на те, що Mazda буде акцентувати на тому, що нова трійка все ж таки автомобіль для активного драйвера. І це правда, тому що їде третя Mazda у новій генерації дуже здорово. Завдяки новим моторам, посиленій на 60% жорсткості кузова, новій підвісці і налаштуванням керма. Причому навіть у 1,5-літровій версії є можливість для атаки, правда, з обмеженнями. Вони полягають у формі кузова. Седан завдяки довжині керується стабільніше і прогнозованіше, але при цьому він більше схильний до повздовжнього розгойдування. Задня багатоважільна підвіска у випадку з седаном, який важче на 100 кг за хетчбек, працює адекватніше і точніше. Налаштування підсилювача керма, до речі, теж трохи відрізняються. Хетчбек рулиться плавніше і з меншим зусиллям. Можливо, в тому числі і за рахунок трансмісії. Автоматична коробка на 5 швидкостей з мануальним режимом буде досяжна для усіх версій нової Mazda 3. І саме вона додає різниці між 1,5-літровим і 2-літровим мотором. В активному прискоренні хетчбек в ручному управлінні реально швидший за седан. Але седан точніший, особливо в гострих переставках. І тут уже усе залежить від вашого персонального темпу і драйверських звичок. Але як би там не було, за точністю шасі та роботою підвіски нова трійка виглядає сильнішою за конкурентів в обох форматах кузова. І, до речі, це ще один плюс в позиціонуванні нової Mazda 3. Дві машини в одному сегменті, але з різним потенціалом і різним призначенням. Нові вдалі рішення, робота над помилками попереднього покоління і розширення місії. Нова Mazda 3 реально здатна поборотися у верхівці свого сегменту. Отже, у якості висновку нашого тесту маємо такий результат. Нове покоління Mazda 3 у кузові седан і у кузові хетчбек – абсолютно два різних автомобіля, хоча вони мають однакову силову структуру і технологічні рішення інтегровані в цей автомобіль. І ось тут вже вступає в дію аргумент ціни. Хетчбек буде відрізнятися від седану доволі суттєво, і обирати, в принципі, вам. Ми лише намагаємося допомогти вам знайти місію автомобіля, в даному випадку нової Mazda 3, а наступного тижня у цій же порі на цьому ж каналі ми знову зустрінемось у програмі «Трансмісія тест».